Вітаю вас! Ознайомитись з військовими новинами України та світу ви зможете у наступні 10 хвилин. Сьогодні дивіться таке. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна відсвяткував 70-ліття. Пішов в життя легендарний розвідник Євген Березняк. У Білорусі випробували перший СНД катер-безпілотник. А Франція спрямує до Центральноафриканської республіки 1000 миротворців. Для початку до вашої уваги огляд новин військової сфери України. Цього тижня у командуванні сухопутних військ відбулося виїзне засідання правління громадської ради за участю посадовців Міністерства оборони та Генштабу. Там обговорили перспективи військового співробітництва України та Євросоюзу. Зокрема, йшлося про успішне патрулювання екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» у рамках операції «НАТО Океанський щит» та участь у наступному році українського національного контингенту в операції ЄС «Навфор Аталанта». Я хотів би підкреслити, альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. І моя політика на цьому шляху завжди була і залишається послідовною. Реформи, які ми здійснюємо, це підтвердження того, що ми йдемо європейським шляхом. Але для переходу української економіки на європейські стандарти необхідно кожного року не менше 20 мільярдів. А в цілому до 2017 року це приблизно 160 мільярдів потрібно. Незабаром повітряні сили України отримують штурмовик Су-25М1, модернізацією якого займається завод «Міхремонт». Літак матиме нову систему повітряних сигналів, оновлену супутникову систему навігації, радіостанцію та приціл. Відтак виконувати завдання на ньому зможе навіть льотчик середнього рівня підготовки. Київському військовому ліцею виповнилося 70 років. За цей період було виховано 20 тисяч суворовців та богунців. Минулої неділі у день відкритих дверей я теж пішов побачитись з однокашниками 2000 року випуску та командиром рідної першої роти Олександром Агеєвим. З представниками інших поколінь кадетів спілкувалась Наталія Балич. Сергій Діков прилетів із Єрусалима. Чоловік подолав більше 3000 кілометрів. І все для того, щоб знову пройтися коридорами рідного училища та міцно обійняти братів-суворовців. Кращого друга він не бачив чверть століття. Інших ротних товаришів – майже 40 років. Є таке відчуття, коли, знаєте, от перехватують ось тут, ось в цьому місці, комок в горлі стоїть. Як воно піде далі, я ще не знаю. Ну, підкатує таке стан, що в 60 з небольшим лет очі мокріють, як будто у баришні. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна було створено в серпні 1992-го. Заклад став правонаступником Суворовського училища, сформованого у Чугуєві в 1943 році. Тоді за партами опинилися 500 хлопчаків, наймолодшому з яких було 8. Тут ви можете побачити в коридорі багато генералів, які відвернуть свій кітель і к суворовському знаку прикріплений погон випускника Суворовського училища. На штанях лампаси, на погонах – великі зірки. Цих товаришів роз'єднали не тільки долі, а й кордони. Один – генерал в Україні, другий – у Росії. Щоправда, обидва вже в запасі. Та говорять, якщо батьківщина покличе, пороху в порохівницях ще стане. У сивих чоловіках на силу можна впізнати 15-річних суворовців. Утім, для улюбленої вчительки вони досі – діти. Плохих учнів в Суворовському училищі – 1-2 на взвод. І що значить плохі? Це ті, які математику не знали на високий бал. Шаг за шагом, капля за каплею. В нас втравлювалася ідеологічна составляюча, що, извиняюсь за враження, в нашому кругу подонків нет. У музеї навчального закладу і донині зберігають альбоми кожного з випусків. Так заведено ще з повоєнних часів. Олександр Юношев шукає світлини свого 38-го. Щоб показати синові. В наших дітях ми завжди хочемо бачити свої нереалізовані мечти. От, може бути, це мечта стати генералом, як кожного суворовця. Один лампас у нас завжди є, а потім ще другий лампас з просвітом отримати. Може бути, реалізує ось цей молодий чоловік. Розкажи, ким хочеш стати? Суворовським. Свого часу це була мрія і Степана Кльоца. Хлопця надто надихнули герої серіалу «Кадети». Мало не з перших серій він вирішує будь-що потрапити до ліцею Богуна. Посилено тренується і після 7 класу вступає до училища в Боярці. За 2 роки – до Київського ліцею. У планах на майбутнє – служити в МВС. Проте, ким би не став юнак, відтепер і назавжди, в першу чергу, він залишається ліцеїстом. Хочеться теж прийти там через 10 років, комусь щось розказати, показати. Коли сюди заходять випускники, часто задаю питання, як це, ну, вернути сюди назад.
подивитися на це все. Ну і часто відповідаю, що класно. Герой наступного нашого сюжету суворовцем не був, проте присвятив життя педагогіці. Та навіть залишив свій слід у світовій агентурній розвідці. Тиждень тому не стало ветерана Великої Вітчизняної війни, героя України, генерал-майора Євгена Березняка. До свого 100-річчя прототип легендарного майора Вихора не дожив лише 3 місяців. Що ж встиг за відведений йому час, далі у сюжеті. Ніч на 19 серпня 1944 року. Пілот висаджує радянську розвідгрупу поблизу Кракова, але все йде не за планом. Агенти десантуються за 100 кілометрів від міста. Мій замісіль був Альоша Повалов, кіровоградський хлопець, бойовий хлопець. У мене була назначена радістка Ася Жукова. Новомосковська дівчина, яка закінчила 10 класів, і школу розвідки стала моєю радісткою. Тоді командира групи схопили жандарми і передали гестапо. З камери смертників у капітана Михайлова, як було написано у документах розвідника, був лише один шлях – страта. Проте двічі у вісні до нього приходила мати та наказувала боротись. Кмітливий офіцер видав себе за посильного, який мав передати гроші та батареї до радіостанції радянським агентам. Німці повірили, і коли мала відбутись вигадана зустріч, втік. Действуя нередко в одиночку, Березняк совершал смелые диверсии и наносил ущерб врагу везде, где только мог. Евгения Степановича отличали хладнокровие и дерзость, риск и находчивость, знание немецкого языка. Згодом до основного складу групи «Голос» приєднуються 39 осіб – утікачі з полону та збиті льотчики. Упродовж 156 діб вони здійснювали диверсії, збирали інформацію про ворожі війська та замінування Кракова, який зрештою врятували. Точно я воєнний розвідчик, отець до кінця своєї життя не знав. Мої рідні, близькі, друзі і так далі, і так далі. Є у мене такі ситуації, о яких не розказував навіть в своєму відкровенному рапорті о моєму перебуванні в гестапо. До речі, саме за перебування у в'язниці гестапо він опинився у фільтраційному таборі НКВС. За клопотанням ГРУ легендарного командира групи виправдали, але демобілізували. В 1965 році Євген Березняк був реабілітований, і тільки у 68-му світ дізнався, що він і є капітан Михайлов. На той час трисерійний фільм Євгена Ташкова «Майор Вихор» уже став популярним. В газеті «Звістя» було опубліковано такий репортаж «Здравствуй, майор Вихор». Легендарний Вихор жив. Проживає він в Києві, працює, трудиться в Міністерстві просвіщення. І ви знаєте, за 3 тижні після публікації я отримав більше 7 тисяч писем. Своїм дописувачам Євген Степанович відповів книгою «Я голос», яка розійшлася по світу накладом 2 мільйони. Він написав ще не одну книгу, мав близько 100 наукових публікацій, але справжня сила його характеру викладена на 30 сторінках книжки «Миті мого життя». В ній ветеран описав більше 10 ситуацій з війни, коли опинявся на волосину від смерті. Та спочив видатний 99-річний розвідник у мирному Києві. Зараз пропоную вам добірку найважливіших світових військових новин за тиждень. До Центральноафриканської Республіки, де з березня цього року влада належить опозиційній коаліції Селека, Франція збирається спрямувати близько 1000 миротворців. Для цього відповідну резолюцію має прийняти Рада безпеки ООН. Можливо, навіть напередодні Паризького саміту по безпеці в Африці. На Цнянському водосховищі під Мінськом відбулось випробування першого побудованого у СНД катера-безпілотника. Спроєктований у Санкт-Петербурзі, прототип отримав китайську полімерну броню та білоруську електронну начинку. 6-метрове судно може розвивати швидкість до 55 вузлів, тобто близько 100 км за годину. Компанія Solid Concepts надрукувала на 3D-принтері культовий пістолет М1911. Деталі виробили за технологією лазерного спікання металу. Винятком стали лише пружини, які докупили окремо. Під час тестів зброя витримала 500 пострілів і жодного разу не підвела. За вимогами організації ATF, пістолет має свій унікальний серійний номер. А на цьому випуск військового вісника завершується. Попереду ще багато цікавих новин та фактів. На все добре і гарного вам настрою!